31 січня набуває чинності наказ Міністерства охорони здоров'я України від 30 листопада минулого року, який розширив перелік організацій, представники яких підлягають обов'язковій вакцинації проти COVID-19. Про це повідомляє прес-служба МОЗ. До списку тих, хто підлягає обов'язковій вакцинації проти коронавірусу, на період дії карантину, встановленого Кабміном, додаються працівники органів місцевого самоврядування, закладів охорони здоров'я, державної та комунальної форм власності, комунальних підприємств, установ та організацій. Вимога не стосується людей, які мають абсолютні протипоказання до щеплень від коронавірусної інфекції та медичний висновок на підтвердження цього.